собі чиної жажди. Станція восьма. Жінки плачуть над терплячим Ісусом. Хресний похід перепиняють жінки, що плакали за Ісусом та голосили. Ісус же обернувся до них і сказав: «Дочки Єрусалимські, не плачте надо мною, а плачте над собою, над вашими дітьми». Жінки співчувають над терпінням, яке Ісусу спричиняють чоловіки, кати, вояки, жидівські священники і законоучителі, Пілат, Ірод та інші. Часто мужчини тяжко зневажають Христа через ненависть, несправедливість, жорстокість, невірність, байдужість до віри, п'янство та інші гріхи. Ісус приймає співчуття невіст, але нагадує, що вони також не раз винні. Вони виховували дітей у побожності і любові до Бога. А ці діти, як виростуть, будуть Христа зневажати, подібно як ті, що його засудили, розп'яли. Також жінки, які можуть, а не хочуть мати дітей, або їх позбавляються перед народженням, повинні багато плакати над собою. Помолімося за добре виховання дітей і їх вірність для Христової церкви. Отче наш, Троїце на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде